Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, 1 жовтня, у вівторок. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, він називається Василь Климчук. Я дякую, що ви тут. Не забувайте приєднатися, підписатися, в сенсі дзвіночок вімкнути, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. З категоричною українською вподобайкою, лайкосом, гіперпосиланням на це відео для ваших друзів, знайомих і рідних. І нехай обертається ще й внаслідок ваших коментарів ці славнозвісні алгоритми YouTube, і ми будемо вищими в рекомендаціях. Це, по суті, наш третій брифінг. Багато подій сьогодні, і трагічних, і, бачите, і урочистих. І отак от нас сусіди наші вітають з цими днями, з цим днем, власне, з цими подіями, і святом, і День захисників і захисниць України, День козацької слави, День Покрови Пресвятої Богородиці. От зранку якраз окупанти вдарили по центральній частині Херсона, плюс у нас вибухи Запоріжжя, плюс вибухи Одеса. На жаль, якраз на Херсоні, це в місті Херсон, не тільки на Херсонщині, там щодня, але в Херсоні сьогодні, фактично близько 9 ранку, тоді, коли от вся країна готувалася завмерти в шані до наших загиблих героїв, бачили, що в містах були організовані ці церемонії, та й, в принципі, люди зупинялися. Я не хочу сказати, там 100%, але 98, напевно, було, і слава Богу. Значить, у нас притомне суспільство в цьому розумінні, але за даними очільника Херсонської обласної військової адміністрації, пана Прокудіна, були і загиблі, і поранені в Херсоні. На той момент, коли записується відео, семеро, на жаль, загиблих, п'ятеро поранених. От люди, які з Херсону, наші учасники спільноти, кажуть, прямо з танка, з іншого берега вдарили росіяни по базару, це центральний ринок Херсону, близько, як я ж кажу, 9 ранку. Ну, що можна сказати? От ці сусіди, ось вони, все, що є в головах, друзі. Так, по даних, які ми вранці ще не мали, але, в принципі, мушимо сказати, якраз в контексті збільшення виробництва шахедів, про яке я зазначав в першому своєму випуску сьогодні, ну, в нас середньостатистично плюс-мінус в районі 50-60 дронів, ну, з різних дні, різні кількості, але, в принципі, сьогодні 32 дрони, вони запустили 32 дрони, 32 шахеди, причому запускали з Приморсько-Ахтарська, з Курська і з Чауди. При тому, що в результаті повітряного бою застосовувалися авіації, мобільні вогніві групи і РЕП Сил оборони. Фізично знищено було 29 ударних безпілотників. Причому знищення відбуло Черкащина, Кіровоградщина, Миколаївщина, Херсонщина, Полтавщина, Сумщина і Дніпропетровська область. А потім ще ми повинні з вами доплюсувати сюди роботу РЕП, тому що три ворожі безпілотника локаційно були втрачені. От 29 плюс 3, якраз 32, тобто сьогодні коефіцієнт корисної дії 100%. І, слава Богу, от за повідомленнями, знову ж таки, які не надходили. Я завжди тішуся, коли не надходять на повідомлення про наслідки, чи, не дай Боже, постраждали в цьому зв'язку. Так що будемо вважати, що сьогодні добре виконана, ну, в принципі, завжди намагається, я без сумніву, але виконана нашими захисниками робота. До речі, от коли ми говоримо, що авіація застосовується так важливо, хтось каже, що це рутинна робота. Ні, це робота, дійсно, яка кожного дня з новими обставинами. Звичайно, ми б хотіли, щоб наші винищувачі летіли, збивали стратегічну авіацію, збивали ті гаджети, які кидають там каби, фаби, на нас ракети запускають. Але є обставини сьогоднішнього дня, є устаткування, яке або якого немає, яке ми чекаємо, звичайно. Ну і є ті, хто керує нашими повітряними бортами. Ви знаєте, що, на жаль, ми інколи втрачаємо найкраще в цьому розумінні. Сьогодні, до речі, до Дня захисників і захисниць України президент Зеленський присвоїв звання Героя України загиблому пілоту Андрію Джусу Пільщикову. Ну, на жаль, він, бачите, так загинув не під час безпосередньо бойової роботи, але на Житомирщині село Сінгури там відбулося зіткнення двох навчально-бойових літаків Л-39. Під час навчання, ну, але оце от доля, причому людина герой, людина із здобутками, ну, не мені вам розповідати, всі ви все прекрасно знаєте. До речі, там не відспрацювала сьогодні наша авіація, бо вона з артилерією не порається, хіба що, ну, підійти важко, там теж засоби протиповітряної оборони, і тому от, використовуючи свої артилерійські спроможності, причому намагаються ж розказати, що це не ми тут не при ділах. Сьогодні Запорізька атомна електростанція знову опинилася на межі блекауту. На той момент, коли я записую це відео, генератори вмикнулися, бо росіяни атакували підстанцію і, по суті, там вчергове знеструмили лінію живлення. Це офіційний крик
рік вже, по суті, Міненерго, бо там так це описали, черговий акт російського тероризму створив загрозу аварії на окупованій Запорізькій атомній електростанції. Вимагаємо негайного виконання резолюції МАГАТЕ і повернення станції під контроль України. Ну, знаєте, ну, якби де МАГАТЕ, а де виконання їх резолюції, не мені вам теж розповідати, яка відстань до цього питання. І дійсно, кілька тижнів тому відбулася там конференція МАГАТЕ, там загал, всі ці енергетики, атомники зібралися з гроші МАГАТЕ на чолі, розказали, що це погано, геть чобіт російського солдата із Запорізької атомної станції, віддайте під контроль. І ніхто навіть не прореагував, ніхто навіть не сказав, ми проконтролюємо, чи там термін росіяни у вас до виведення всього вашого мотлоху з цієї території, ну, умовно, там, 2 тижні чи 3 тижні. Абсолютно ніхто. Більше того, наскільки я розумію, Росі МАГАТЕ їде обніматися тепер вже з Лукашенком. Лукашенко ж теж великий атомник, в нього ж теж є атомна електростанція. От, в принципі, і все. Як гатили вони артилерію, так і гатять. Ну, і як себе ведуть ці представники МАГАТЕ в Енергодарі, ну, теж з перших вуст учасники нашої спільноти, які там є, бачать і чують, абсолютно яскраво описують в своїх коментарях стан речей. Але в будь-якому разі ми вимагаємо негайного виконання резолюції. Лише так можливо і безпечне функціонування. Це заява міністра енергетики України Германа Галущенко. Енергетики вже працюють над ліквідацією наслідків обстрілу, аби якнайшвидше відновити живлення станції, аби тільки знову там не почало прилітати. А не дай Боже, як оце напередодні в нас було, що енергетики, які відновлювали електрику, потрапили під обстріл. І наразі от ця робота відбувається. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре, але дуже би не хотілося, щоб це було мало продовження. Хоча, знову ж таки, коли є дія і немає, а що там за це буде чи не буде, ну, звичайно, ці дії тільки будуть продовжуватися. І, до речі, стосовно обстрілів і рухів, в нас сьогодні особливих знань немає на цей момент стосовно просування. Очевидно, що дуже складно в Вугледарі, очевидно, що є моменти на Курщині. Але Deep State каже, що ворог просунувся біля Богоявленки, Цукуриного і Вугледару. Сьогоднішній день дуже потужний в плані міжнародних контактів і в плані знань нових, новацій, приходу нових особистостей, змін в конструкції, як то кажуть, новий і політичний сезон, і методологічний сезон, і сезон пов'язаний з штатним розписом новий, так, і таке в нас сьогодні є. Насамперед, я вранці сьогодні доповідав, що в той момент, коли в Києві була ніч, то був брифінг в Держдепі, де прямо запитали представника Держдепу Меттю Міллера, це спікер їх офіційний, перший номер, до речі, запитали, а як з приводу ударів по території Росії, так, в принципі, виглядало так, що дійсно Білий Дім відчайдушно пручається, отаке слово є, пручається і не бажає надавати Україні потрібні дозволи, але це на перший погляд, друзі, я там далі трошки розшифрую історію, бо навколо цього все ж таки дим війни, десь ПСО, десь приховування, але в Держдепі видали чергову, якби, відмазку, вибачте за таке слово, на тему того, чому Україні не потрібно давати дозвіл на удари по російській території. Там заявили, що в Україні, як я вже казав, є своя далекобійна зброя. І от якщо більш докладно, то цей Меттью Міллер заявив, що Україна може використовувати ту зброю, яку виготовить самостійно. Ну, робіть, стріляйте, типу, так, ми тут при чому? Цього ніхто заборонити не може. Ну, в цьому ключі дуже важливо, щоб з тих грошей, які пообіцяв Байден, і знову ж таки, як він пообіцяв, частина цих грошей йде на виробництво зброї в Україні. Можливо, я так обережно припускаю, що це може бути виділено і на ракетні програми. Вони є суверенною країною, можуть використовувати зброю, яку виготовили самостійно, її багато. Подивіться на програми, які вони запровадили впродовж останнього року, це цей Меттью Міллер каже. Подивіться на програми, які в Україні працюють, а також, якщо ви поглянете на зброю, яку ми їм надаємо, ми чітко дали зрозуміти, що вони можуть використовувати її для ударів у відповідь по російських цілях через кордон, з яких проводяться атаки. Тож Україна має величезну кількість засобів для захисту. Ну, що означає по російських цілях через кордон? Очевидно, що десь є все ж таки там кілометраж, ну і поки він точно не 300 кілометрів.
Але через кордон, будь ласка, бийте, просто в ту відстань вже позабирав Путін все і лишив лише порожнечі. Тут в тій порожнечі лише по горобцях можна стріляти. Так, друзі, із важливого сьогоднішній день, я казав, що є новації по життю в нас в Україні, звичайно, на міжнародній арені. Сьогодні ми згадували з вами про Єнса Столтенберга, який багато приємних слів сказав в бік України стосовно підтримки НАТО. Просто, ну, в нього сьогодні закінчення каденції. Сьогодні відбулося урочиста передача повноважень від Єнса Столтенберга до Марка Рютте. Так, він офіційно зайшов на посаду очільника НАТО, він став генсеком НАТО. Ну от ще раз про Марка Рютте і якою його є позиція насправді на сьогоднішній день по відношенню до України. І якщо так методологічно згадати, то колишній прем'єр Нідерландів, ну він є, да, Марк Рютте, змінив Єнса Столтенберга, який був банкіром і очолював, до речі, безпековий альянс впродовж останніх 10 років. І він мав піти з посади ще в 22-му році, але оскільки війна, його попросили залишитися, щоб ця колотнечі і всередині оці от виборчі процеси не впливали на сталість допомоги. Він мужньо відпрацював ці роки, треба сказати величезне спасибі. Але Рютте буде працювати на посаді в штатному варіанті 4 наступні роки. Ну, я сподіваюся, що це буде штатний варіант. Але термін повноважень, звичайно, за згодою всіх сторін може бути продовжений. Так само, як і це трапилося з Єнсом Столтенбергом. Колишній прем'єр Нідерландів Марк Рютте офіційно став новим генсеком. В цей історичний день ми прощаємося з генсеком Столтенбергом, вітаємо нового генсека Рютте. Це офіційне повідомлення Альянсу. Сам Рютте під час прес-конференції заявив, що в свій перший день на посаді зосередиться на допомозі Україні. При тому, що в нього з українським президентом чудові стосунки. Нідерланди, знаєте, одні з тих країн, які першими абсолютно без там якихось умов, але надали авіацію, ну, окрім зброї і інших речей. От за словами Марка Рютте, його головним пріоритетом на посаді генсека НАТО буде Україна. Також важливим він назвав інвестиції колективної оборони і відносин з союзниками поза блоком. Складно розрізнити три пріоритети, тому що, звичайно, Україна на горі списку. Я цитую зараз нового очільника НАТО, але також нам потрібно зробити більше з погляду нашої колективної оборони і стримування. Ми повинні інвестувати, ну і намагатися досягти всіх своїх цілей, про які НАТО заявило. До речі, прощаючись своєю посадою, пан Столтенберг сказав, що насправді під рушницею в НАТО є 500 000 солдатів, ну якби готових виконувати завдання. Ну, хороша заява. Привіт до Путіна, але в принципі, я думаю, що тут є багато нюансів, пов'язаних з обороноздатністю цих солдатів, ну і, в принципі, інфраструктури. Тому що чули ми різне, в тому числі і скандальні заяви в плані фінансування. Але от всі якраз розраховують на те, що з приходом Марка Рютте ситуація всередині НАТО буде більш така категорична. Насправді, за час своєї політичної кар'єри прем'єр Нідерландів неодноразово демонстрував здатність очолювати різноманітні коаліції і залагоджувати політичні суперечки. Ну, це історія його життя, і політичного життя, і бізнесового життя, але він завжди був навколо і всередині політики. Так от, видання Reuters каже, що Рютте має, ну, назвисько таке «Тефлоновий Майк». Знаєте, туфлоновий, типу, шкварчить і без масла сам по собі, за прагматизм і вміння знаходити консенсуси в складних питаннях. Марк Рютте давно заручився підтримкою Єнса Столтенберга, який називав його своїм близьким другом і сильним кандидатом на посаду нового генсека НАТО. Також нідерландський політик налагодив стосунки з президентом Байденом і іншими членами Альянсу. Пам'ятаєте той скандал з Беном Волосом, який був міністром оборони Британії, який не те, щоб не сподобався, а пішов супроти волі Байдена. І от на цьому тлі цей кандидат, який мав би бути Бен Волес, перестав бути кандидатом на посаду очільника НАТО. І тоді виникла персона Майка, якраз Рютте, Марка Рютте. Та і, в принципі, як писало політики, Марк Рютте отримав прізвисько «Ще одне заклинатель Трампа». Після того, як у 2018 році він зміг заспокоїти тодішнього американського лідера, коли той нарікав на недостатні оборонні витрати з боку європейських союзників НАТО.
Так що може розмовляти про всяк випадок із Трампом. При цьому ймовірне повернення Трампа в крісло президента США після виборів у листопаді 24-го року може стати одним з головних викликів для Рюте як генсека НАТО, адже Трамп багато разів скептично висловлювався взагалі стосовно Альянсу. Серед інших викликів це забезпечення дотримання вимог союзникам щодо збільшення видатків на оборону, подолання невдоволень східного флангу НАТО, особливо країн Балтії, які можуть вимагати збільшення свого представництва в Альянсі, необхідність переконання чи перетворення процесів обдумувань, обговорень, і по суті таке він повинен зробити життєздатністю НАТО не тільки Трампа, якщо той стане президентом США, але також і європейських політиків. Ну, тобто, щоб він переконав, що це якраз така дієва організація насправді, а не тільки якийсь символ, прапор, до речі, по лінії Росії в тому числі. І одне з найголовніших завдань – це протистояння російській агресії, підтримка України, про що він сказав. Але ви знаєте, що якраз під час своєї, так мовити, тронного спічу цікаву фразу він дав в контексті появи сьогодні не випадково, як на мене, статті Financial Times. Спочатку Рюте заявив так, що Україна має отримати місце в Альянсі. І тут гортаємо сторінки свіжої цієї європейської преси світової, і Financial Times на повному серйозі, ну це ж не бульварне видання, каже, що Байден може просунути заявку України про вступ до НАТО до кінця свого президентського терміну. Причому вони посилаються на неназване джерело. І за даними неназваного західного чиновника, попередні ознаки того, що Джо Байден готовий вплинути на статус української заявки до НАТО, виявилися під час поїздки Зеленського, президента Зеленського до Вашингтону. Ну, не дарма, знову ж таки, Німеччина, не дарма оце вузьке коло, потім широке коло. Як саме Байден може це зробити? А він може це зробити. Пам'ятаєте, ще до поїздки до Штатів президент Зеленський сказав, що ми розраховуємо, що Байден якби запросить, ну це він пропускав багато якби складових в цьому зв'язку. Звичайно, що Байден сам не може запросити, там колективна участь, але бачите, Байден вирішує. От Бен Воллес якби не так себе повів, на думку Байдена, все, він перестав бути кандидатом на посаду очільника НАТО. Тобто вирішує, Байден вирішує. Але як саме він може це зробити за кілька місяців в Білому домі, бо його повноваження офіційно закінчуються в січні, Financial Times не приточнює. В Україні вважають, що лише повноцінне членство, ну це зрозумілий факт, в НАТО може зупинити військову агресію Москви. Навіть якщо ми отримуємо просто офіційне запрошення до НАТО, це може ще й не означати нічого. Такий є варіант. При цьому більшість членів НАТО вважає, що Україна не може вступити до Альянсу без припинення вогню і визначення розмежувальних ліній з Росією. Обговорюється західно-німецька модель членства в НАТО. Західна Німеччина, ви знаєте, в 55-му вступила до НАТО, а потім 35 років пройшло і прийшла Східна Німеччина. Але це з урахуванням всіляких варіантів мирної угоди з заморозкою війни. Ви ж розумієте прекрасно, там чи якимось умовностями, але це одна зі складових, я думаю, що великих домовленостей, причому що Путін же категорично виступає, це його умова, і каже, що це впливає на нашу безпеку. Пам'ятаєте, китайці кажуть, що мирна угода можлива лише з врахуванням безпекових пересторог навіть кожної сторони. Ну, в будь-якому разі. І ще один такий момент, який додає до цього всього Washington Post. На їх, за їх інформацією, точніше, Байден може дати дозвіл на удари атаки МС по Російській Федерації фактично наступного дня після виборів. Ми такий варіант з вами теж не виключали, тому що зараз йому не треба зайвого хайпу і зайвих пересторог по лінії Трампа, який почав би лякати там 3-ю, 4-ю, 28-ю світовою війною. Ну, в принципі, Washington Post теж посилається на американських деяких діячів, ну, законодавців, не кажуть так, конгресменів, сенаторів, на умовах анонімності. От такі хороші новини на сьогоднішній день з очікуваннями, і не дарма якраз і президент Зеленський казав, що зустрічі в Німеччині будуть категорично переломними. Ну, дай Боже, щоб так і було, тому що оці от відповіді про те, що нам не потрібен дозвіл для ударів вглиб Росії, нам потрібен цей дозвіл абсолютно, навіть з урахуванням того, що ми колись там почнемо робити свої ракети. Вони ж не завтра з'являться, правильно? Можливо, післязавтра ракетна програма є однозначно, там експериментальні моменти є абсолютно, але треба фінансування, щоб ця історія стала на потік і для того, щоб мати гідні відповіді на кожен російський удар по українській території. До речі, теж от аналітика по лінії Європарламенту,
Ну, все теж ну, не так прямо, як було минулого скликання, бо насправді там є ну, велика кількість людей, які виступають за перемогу України, але в кулуарах досить часто чути заклики спробувати про щось домовитися. І, напевно, ці моменти, пов'язані з НАТО, будуть всередині цього процесу. Це означає, що хтось може хотіти нав'язати Україні якесь принизливе перемир'я. Це депутат Європарламенту від Латвії, заявляє Івар Ібія. Європарламентар пропускає, що такі розмови особливо активізувалися в зв'язку з виборами в Штатах. На жаль, деякі в Європарламенті думають в такому трампійському напрямі. На його думку, такі розмови в новому складі Європарламенту чути частіше. І нагадує, що в цьому скликанні Європарламенту є різні групи, є євроскептики, причому вони стали третьою за впливом групою в цьому скликанні, і їхній голос звучатиме голосніше. Він ні на що не впливатиме в плані голосування, але риторика буде достатньо гучною. Це не означає, що вони будуть впливати на рішення. На жаль, буде трохи зміщена всі оці спічі якраз в бік Кремля. Ну і нагадує європарламентар, що він закликав чинити тиск на країни ЄС і НАТО, щоб вони зняли обмеження на використання України західної зброї. До речі, ви ж пам'ятаєте, було коли голосування в Європарламенті, в парламентській асамблеї країн-членів НАТО. Ну, все впирається в одну персону, але от чекаємо, що його дотиснуть. Можливо, він не ставить свою умову згоди якраз до результатів виборів, так чи інакше. До речі, по лінії Європи не треба забувати, що навіть ті країни, які от кажуть, що там шпиндяють оце НАТО, штурхають його якось, щоб більше мати представництво і, напевно, щоб увагу на них звертали, при тому, що вони мають безпосередній кордон з Російською Федерацією. Тим не менше, Естонія має намір змінити структуру військової допомоги Україні, зосередивши її на продукції саме естонських підприємств. У 2023 році Естонія надала Україні допомогу на суму 100 мільйонів євро, що становить 0,25 внутрішнього валового продукту країни. Це міністр оборони Естонії Ханно Певкур заявив, і найближчими роками, каже, підтримка України з боку Естонії продовжиться, однак фокус буде зроблено на товарах місцевого виробництва. І за словами Певкура, Естонія вже почала переговори з Україною з приводу пріоритетів, щоб адаптувати ну, продукцію ну, з потребами України. Естонська оборонна промисловість здатна виробляти широкий спектр товарів, причому, каже, 100 мільйонів євро на рік без питань, причому безпілотники, системи розмінування, спостереження, катери військові чи протидронові рушниці, естонці можуть це робити. І якраз військова продукція з Естонії, що поставляється в Україну, отримала високі оцінки і залишається затребуваною. Серед найбільш відомих – це безпілотники, військові катери, власне, і протидронові рушниці. Побачимо, що Естонія ж планує організувати тендери для своїх оборонних підприємств після узгодження номенклатури якраз з українською стороною. До речі, українська сторона досить активно пхає і допомагає теж за інформаціями, статистиками по Сполучених Штатах. Невеличкі міста в Сполучених Штатах, які мають оборонні виробництво, по суті зараз виживають в такому хорошому варіанті через ці замовлення, які є в української сторони, на які Конгрес виділяє гроші. Мені просто дуже цікаво, коли там десь деякі республіканці кричать, що давайте там припинимо виділяти гроші на допомогу Україні. Так окей, а що ви будете розказувати тим людям, які за ці гроші мають робочі місця, зарплату, платять податки тощо? Цікаво, можливо, десь якось щось перекрутилося в головах, бо теж це чинник на виборах. І кандидат президента Трамп заявив, що йому лідер української держави вже подобається. Також представник республіканської партії повторив своє твердження, мовляв, якби він очолював Америку, Путін ніколи би не пішов на Україну повномасштабною війною. Раз велике інтерв'ю для Washington Post, хвалився там, ну, традиційно, що кремлівський диктатор нічого не захопив, поки Трамп був президентом, мовляв, Путін почав ну, думати про те, що він може піти кудись там далі в Україну, в тому числі, як тільки Байден вивів американські війська з Афганістану. Проблема в тому, що зараз ситуація зовсім інша, тому що Путін втратив багато людей, але він досяг великого прогресу, знаєте, він захопив велику частину України. Ну і наголосив, що головною проблемою досі вважає те, що Європа не вкладається фінансами в НАТО, про що ми вище говорили в контексті приходу Марка Рюте, та що буде заспокоювати Трампа. Одна з найбільших проблем, з якою, каже Трамп, я стикаюсь, полягає в тому, що Європа, як це було з НАТО до мого приходу, Європа котиться вниз. Ну, в нього всі котяться вниз. Європа має вкладати ті ж гроші, що і ми. Європа приблизно такого ж розміру. Економіка, якщо скласти їх усіх, буде приблизно такого ж самого розміру, як наша.
Ну а щодо президента Зеленського, то, як я вже сказав, добре, каже, до нього ставлюся. І ще такий нюанс, от людина, яка робила це інтерв'ю, американський там письменник і журналіст Марк Тіссен, сказав, що багато хто з антиукраїнських правих вважає, що Трамп поділяє їхню ворожість до президента Зеленського, але Трамп сказав мені, що йому Зеленський подобається, навіть поза межами інтерв'ю. Це цікавий момент. До речі, цікавий момент на рівні якраз міждержавних стосунків і, знаєте, однакового підходу до всіх. І я думаю, що нашим би людям, які там на міжнародній арені, було б так, якось так, між іншим, передати привіт Майку Джонсону. Справа в тому, що президент Польщі Дуда, ну, який був в Земана на дні народження, казав, що якісь ексцентричні такі рухи в Дуди останнім часом, але він похвалив кандидата в президенти США Трампа і закликав американців польського походження йти на вибори в листопаді. Тобто класний чел, класний кандидат, Трамп, я його поважаю, я його знаю давно, люди, йдіть, голосуйте. В розмові з журналісткою Fox News пан Дуда наголосив, що в них з Трампом давня дружба, період його першого президентства був добрим для Польщі. Можу сказати, що це був добрий, хороший період для Польщі. Ми згодні з багатьох речей, у нас спільна мова, у нас є ідеальна співпраця. Хоча президент Трамп віком як мій батько, я можу назвати його моїм другом. Водночас польський лідер закликав американців взяти участь в голосуваннях на виборах президента. Я сказав їм, слухайте, кожен із вас, хто може проголосувати на виборах в США, я закликаю, йдіть, голосуйте. Ну, ще раз, дані перепису населення, ну, в хитких так званих штатах, Пенсильванія, Мічиган, Вісконсін. До речі, Пенсильванія, це там, де скандал, президент Зеленський відвідав цей снарядний цей завод. Так там живе від 500 000 до 900 тисяч лише етнічних поляків. Ну от скажіть мені, це типу тема не така, як відвідане президента снарядного заводу? Це ж взагалі ж ні про що? І цікаво, чи почуємо від спікера Майка Джонсона вимогу відкликати із Вашингтона посла Польщі, ну, в сенсі, що президент Польщі втручається в виборний процес. Треба прибрати, там посла звуть Марек Магіровський, його треба прибирати, мабуть, Майку Джонсону хтось повинен підказати, що так треба робити. Так, друзі, кілька слів про ситуацію на Близькому Сході. Ну, слідкуємо, не слідкуємо, але так чи інакше побачимо, в який бік це вирулить. Бо на тлі всіх цих кроків сьогодні Китай навіть оголосив Тайвань своєю безпосередньою територією, виключно інтересів Китаю, так що сказав, що жодної незалежності. Побачимо, можливо, там теж щось готується, але Ізраїль офіційно підтвердив початок наземної операції в Лівані, там перетнули кордон на півдні Лівану і зону там 20 кілометрів хочуть робити. Побачимо, але Штати навіть підтримали наземну операцію, це от останні дані. Операцію Ізраїлю на півдні Лівану, але попередили про ризики. Причому Джон Кірбі, це речник Ради нацбезпеки, зазначив, що ця операція відповідає праву Ізраїлю захищатися від загроз з боку терористичних угрупувань, але є ризик розширення військових дій. Ми розуміємо, що ізраїльтяни будуть проводити обмежені операції, щоб знизити інфраструктуру Гезболла, що може бути використана для створення загроз ізраїльським громадянам. Так що чистити вони будуть і дуже ретельно будуть. Причому ми з вами бачили, як люди по всьому світі, які з тих територій достатньо яскраво святкували загибель цього очільника Хезбула. Там, правда, вже нового призначили, там двоюрідного брата, але тим не менш. Так, друзі, по нашій інфраструктурі, ну, зміни, ви ж бачите, призначення. Міністр оборони Рустем Умеров, ну, за повідомленнями Міноборони, підписав подання до Кабміну щодо звільнення кількох своїх заступників, Станіслава Гайдера. Причому той переходить на посаду керівника офісу міністра Олександра Сергія, це заступник міністра оборони, Юрія Джигіра, заступник міністра оборони, і Людмили Дараган. Була вона державна, ну, чи є поки до звільнення офіційно державного секретаря Міністерства оборони України. Там ще буде створено наглядові ради до відомств, які займаються закупівлею оборонних систем. Причому, за словами очільника відомства Міноборони, спецтехноекспорт переходить тепер від головного управління розвідки до безпосередньо Міністерства оборони. Було поставлено завдання щодо остаточного очищення системи закупівель в тісній співпраці з правоохоронними і антикорупційними органами. До чого тут саме таке тлумачення? Тому що якби головне управління розвідки там цим займалося, чи є підозри такі, чи на цьому тлі є розмови стосовно Буданова, чи вже нема розмов стосовно Буданова, чи все полагодили.
зробили. Ну, якби давайте дочекаємося. Я думаю, що незабаром ми зрозуміємо, що насправді там відбулося і чому такий потужний, а як то кажуть, двіж в цьому відомстві. Ну і найближчим часом, як я вже сказав, будуть створені наглядові ради для обох структур, і подання стосовно цих наглядових рад буде створено вже фактично цього тижня. Так, друзі, ще один такий момент стосовно роботи Верховної Ради, бо їм теж оці от призначення, перепризначення, історія з перейменуванням деяких населених пунктів українських. Наш Інститут національної пам'яті рекомендує таки перейменувати ще 5 міст України. І там зареєстрували в Верховній Раді нові проєкти постанов. Зазначається, що перейменування географічних об'єктів, пов'язані з необхідністю приведення назв таких географічних об'єктів відповідність з вимогами закону про засудження і заборону пропаганди російської імперської політики в Україну і деколонізації топонімії. Зокрема, оце були суперечливі такі моменти, але продовжують наполягати, що місто Первомайськ Миколаївської області пропонують перейменувати на Орлик або Богопіль, які є історичними назвами частин сучасного міста. А от назву Южноукраїнськ чи Південноукраїнськ, Южноукраїнськ він прописаний слів, хочуть змінити на Гард. Южне Одеської області пропонує перейменувати на порт Аненталь. Якраз це викликало суперечку, дуже гарячу суперечку в парламенті, що ж якби відсунули перейменування. Побачимо, може щось там повирішували. А в Дніпропетровській області назву Павлоград пропонують змінити на Матвіїв, а Павлоградський район на Матвіївський. Також Синельникове хочуть перейменувати на Ріднопілля, а район у Ріднопільський. Ну, відповідно. Звичайно, що тепер треба бути уважним, коли ви будете писати адреси, там кудись щось відправляти, там Укрпоштою, Новою поштою, да, сьогодні бачу, що сколихнуло спільноту інформація про те, що Нова пошта, ну, про всяк випадок просто, підвищувала тариф від сьогодні, ну, вся там інфографіка, до речі, є в мене в телеграм-каналі, бо, як повідомили якраз в компанії, вони оновлюють тарифи на доставку документів, посилок і вантажів, ну, в середньому плюс 10 гривень. Я не думаю, що це категорично, але тим не менш пальне подорожчало, електрика дорожчає, от 10 гривень, залежно від категорії посилки, мала, середня чи велика. Звичайно, що це приватна інституція, хто хоче, ніхто ж нікого не силує, бо я бачу, так люди обурилися. Але правда вже написали, що і в Укрпошті теж там марки на відправку теж там на кілька копійок подорожчали, чи на кілька гривень подорожчали, буквально кілька гривень. І це теж якась зрада насправді. Ну, люди вирішують і дивляться, щоб і колектив працював. Ну, в принципі, є варіанти, є інші. Поштові служби, звичайно, що всі дивляться на комфорт, сталість, гарантії тощо. Так, і Умань від завтра там яскраво святкує Новий рік. Ну, в принципі, сьогодні вже, да, я теж бачив ці відео, у мене є в телеграм-каналі. Чесно кажучи, навіть не знаю, як вам пояснити, там деякі люди в нас питають, а як так, в країні війна, там в нас, бачите, вмирають люди, а ці святкують. Ну, вони ж не ми, і вони ж туди приїжджають в рамках домовленостей, ми не можемо їм це заборонити робити, або треба забороняти, бо вони ж просили оцього цадіка там, якби, дістати і перепоховати там в якомусь іншому місці, ми ж на це теж не йдемо, правда? Тому я думаю, що ці питання так не дуже й доречні, я тут порад давати не буду абсолютно, але в Умань очікували 50 тисяч, все одно приїхало лише 14. От вам і різниця. Було заявок стільки. Не знаю, може, що сьогодні під'їдуть, але офіційно святкування єврейського Нового року розпочнеться завтра, 2 жовтня, і буде тривати 3 дні, до 4-го включно. Звичайно, що на вулицях людей багато і співають, і танцюють, і вже вночі, і вдень. За даними єврейської спільноти України, цьогоріч до Умані, як я вже сказав, 14 тисяч приїхало, попри російсько-українську війну. Ну, звичайно, пов'язані з цим ризикові, безпекові ризики, вони ще жодного року не відмовлялися від святкування в Умані. Різними там шляхами діставалися, але діставалися. От така от правда життя на сьогоднішній день. Друзі, сьогодні такий поважний день, незвичайний для нашої історії, для нашого сьогодення, 1 жовтня, день захисників, захисниць України, з чим я вітаю всіх дотичних, а вважаю, що дотичні всі ми. Кожен на своєму рівні, але, звичайно, насамперед це ті, хто в одностроях, ті, хто з зброєю в руках боронить нашу безпеку, завдяки яким ми маємо можливість тут з вами говорити, спілкуватися, визначатися і зберігати якусь нормальну температуру в самому суспільстві. Для того, щоб знати, а не здогадуватися. Ще раз, друзі, і дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Так виглядає розвиток сьогоднішнього дня, 1 жовтня, вівторок.
Якщо вам заходить цей формат подачі інформації, підписуйтесь на канал, дзвіночок вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричною українською подобайкою, з коментарем, з лайкосом, з гіперпосиланням на це відео в ваших соціальних мережах, чи не в ваших соціальних мережах, чи в соціальних мережах ваших друзів, знайомих, колег на роботі, аби дійсно більше було притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Друзі, дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу. Дякую всім, хто підставляє плече моїй особистій роботі. В описі до цього відео є всі опції, якщо маєте бажання, можливості, радий вас буду бачити і спілкуватися, звичайно. На загал, кожен з нас, як вміє, як знає, як може, ми пхаємо разом з нашими героями, нашими хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. Вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні! We'll be right back.